на всі 100. 100% енергії ранку. Доброго ранку всім, хто слухає Українське радіо Миколаїв на хвилі 92 FM в Миколаєві та 105.9 у місті Первомайську. В ефірі ранкова програма «На всі 100». В студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Віктор Кінаш. Ми бажаємо вам щасливого понеділка і вдалого тижня. Прокидайтеся, піднімайтеся та рухайтесь вперед. Бо, як казав журналіст, письменник Марк Твен, через 20 років ви будете більш розчаровані тими речами, які не робили, ніж тими, які ви зробили. Тому відчальте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у вашому вітрилі, рухайтеся вперед, дійте та відкривайте. Тож і ми рухаємося вперед. Нагадаємо, сьогодні 1 червня, понеділок, перший день тижня і перший день літа. Для початку трішечки корисної та цікавої інформації нагадаємо, що пільгові пасажирські перевезення у громадському транспорті Миколаєва відновлені. Олександр Сінкевич повідомив 29 травня, що виконком скасував тимчасову заборону пільгового проїзду громадян міським комунальним транспортом. Період з 25 березня під час робочих перевезень з 5.30 до 10 та 16 до 19 години пільги в транспорті не діяли. А тепер рішенням виконкому скасували заборону на пільговий проїзд в комунальному пасажирському транспорті в часи пік. Ця норма була введена в рамках карантинних заходів для того, щоб зменшити пасажиропотік і організувати необхідну соціальну дистанцію між пасажирами. А зараз в рамках послаблення карантину вважаємо можливим відмовитися від таких заходів, але за умови збереження соціальної дистанції між пасажирами та масочного режиму, поінформував мер Миколаєва в офіційному телеграм-каналі «Сінкевич онлайн». Також інтернет-видання «Свідок.Інфо» повідомляє, що триває реалізація компанії підтримки миколаївських товаровиробників «Зроблено в Миколаєві». З п'ятниці, 29 травня, для позначки «Зроблено в Миколаєві» поряд з товарами, які вироблені в нашому місті, можна знайти в 8 торгових мережах міста, саме «Гіппо», «Міда», «Таврія В», «АТБ», «Новус», «Сільпо», «Вельмарт» та «Копійка». Про це повідомляє Департамент економічного розвитку міської ради. І нагадаємо, що зроблений телеграм-бот «Зроблено в Миколаєві», який допоможе знайти місцевих виробників за видами діяльності і додати нових товаровиробників. Також до переліку миколаївських товаровиробників можна ознайомитися на офіційному сайті Миколаївської міської ради в розділі «Підприємцям», підрозділ «Зроблено в Миколаєві». І сьогодні, 1 червня, Всесвітній день батьків. Допоки дітки ще сплять, поговоримо трішки з дорослими. Зазначимо, що це свято є офіційною міжнародною подією, закріпленою рішенням на рівні Генеральної асамблеї ООН 17 жовтня 2012 року і відзначається щорічно перший день літа. І саме в цей день на підтримку батьків по всьому світу низкою і урядових організацій, і громадських організацій проводяться різні заходи, які спрямовані на вшанування загальноприйнятих сімейних цінностей, ролі і значення батьків. Адже бути батьками – це великий дар і велике щастя. А якщо бути ще справжнім прикладом і беззастережним авторитетом, то, звичайно, це, на мій погляд, високий привілей. І тому від щирої душі я вітаю родини із Днем батьків, і батьків, які зараз, і майбутніх батьків. І бажаємо міцного здоров'я, мудрості. І зі святом вас, шановні родини. І дуже символічно, що саме в перший день літа, 1 червня, Всесвітній день батьків, також відзначають свято Дня захисту дітей. День захисту дітей в Україні щорічно відзначається 1 червня. Від 30 травня 1998 року встановлено відповідно до указу президента. І, до речі, дуже цікаве спостереження виявило одне із закордонних медичних досліджень. Про це повідомила інтернет-газета «Ділова мова». Воно показало, що якщо під час вагітності мама хворіє або починає страждати від пошкодження певного органу, то дитина з утроби матері посилає їй стовбурові клітини, які сприяють відновленню. Тож, здоров'я дітям, батькам, сили і любові до дітей.
Якими ж будуть сьогоднішні події в Миколаєві? Звичайно, цей день для дітей і про дітей. Звичайно, будуть багато подій присвячені дитячим розвагам, але в зв'язку з карантинними заходами вони будуть більш такими обмеженими. І, звичайно, онлайн, інтернет, все-таки, як кажуть, велика сила. Там можна буде побачити дуже багато і концертів на різних платформах. І в нас також в Миколаєві можна буде відвідати дитяче містечко Казка, яке, до речі, працює, відкрите сьогоднішнього дня. Також можна завітати до Миколаївського зоопарку, який відкритий. І про більш такі цікаві події ми ще розкажемо згодом. Але як варто одягатися? Наскільки буде сьогодні сприятливою погода, ми розпитаємо у провідного синоптика Миколаївського гідрометеорологічного центру. З нами на прямому зв'язку Роман Мурмило. Пане Романе, доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть нам, що прогнозують синоптики на сьогодні і, бодай, на перші дні літа? Ну, перше, теж від лиця гідрометслужби теж вітаю батьків, їхніх дітей з святом. І бажаємо надавати можливості дітям творчого розвитку. Це дуже важливо для них. Що стосується погоди. Зараз у нас в Миколаєві плюс 14 градусів, але висока відносна вологість – 85%. Як бачимо, безхмарне небо. Проте протягом дня кількість хмар буде збільшуватися, і у другій половині дня, а також ввечері, ми очікуємо невеликі дощі, можливі грози. Денна температура максимально становитиме близько 20 градусів, надвечір 16-18, потім вона буде стрімко знижуватися, тому що за фронтом буде більш холодне повітря. І теж ближче до вечора очікуємо привчастий вітер. Угу. А щодо літа, перших днів, яким обіцяють літо? Ну, принаймні, на червень місяць. Ну, літо у нас буде, верніше, червень буде, в принципі, в температурі трошки вище норми, це вже традиційно для нас, десь на 2 градуси вище кліматичної норми, а опади десь в межах норми. І перші 10 днів літа температура буде поступово підвищуватися. Якщо зараз температура денна становить десь близько 20 градусів, то вже через 10 днів це буде стабільно десь близько 25 градусів, може навіть вище. Але дощі нас не полишатимуть, як мінімум, найближчого тижня. Ну, просили дощі для аграріїв, комусь це дійсно буде в нагоді, але сподіваємося, що такою динаміка, якою є до підвищення температури, вона буде триматися, і все-таки ми зможемо відпочити, маючи гарні погодні умови. Пане Романе, дякуємо, що ви були з нами на зв'язку, поділилися інформацією. Нагадаємо, що це був Роман Мурмило, провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру. Ми продовжуємо програму «На всі 100» в студії ведуча Галина Самойленко. І далі говоримо, як ми зазначали раніше, про дітей. Сьогодні День захисту дітей. Наскільки важливим і необхідним є це свято на сьогодні, говорити можна багато, тому що є багато питань, які не вирішені або потребують більш такого нагального вивчення. Про це свято, саме про захист дітей, ми поговоримо далі в нашій програмі із провідними спеціалістами в цій темі. Це буде Інна Парфенова, речниця Національної поліції України Миколаївської області і начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності, і Вадим Жепало, це координатор взаємодії Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області. Питання захисту дітей, звичайно, є актуальним, і це нам підтверджує у коментарі Інна Парфенова, речниця Головного управління Національної поліції України Миколаївській області. Пропоную послухати, що вона сказала. Протягом 4 місяців цього року ювенальними поліцейськими було виявлено 56 підлітків за вчинення різних адміністративних правопорушень. Що стосується скоєння неповнолітніми злочинів, то можна сказати, що зі 114 кримінальних правопорушень, що були вчинені підлітками,
більшість скоєно з корисливих спонукань. Це крадіжки, грабежі, незаконне заволодіння транспортом тощо. За втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність до кримінальної відповідальності правоохоронці притягнули 4 дорослих. А за неналежне виховання своїх дітей відносно 333 батьків складені адмінпротоколи. Існує і кримінальне покарання за злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлено опіка чи піклування. Якщо це спричинило тяжкі наслідки, стаття 166 Кримінального кодексу України, її санкція передбачає обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. У поточному році кримінальні провадження за цією статтею не розпочинались. З метою своєчасного виявлення бездоглядних і безпритульних дітей та повернення їх до батьків у взаємодії зі службами у справах дітей щомісяця проводяться цілеспрямовані відпрацювання «Діти вулиці». Результатом такої роботи стало виявлення 35 дітей, які перебували без догляду дорослих. Загалом із початку 2020 року у розшуку перебували 122 дитини. У результаті здійснених заходів всіх неповнолітніх поліцейські знайшли – 116 з них упродовж доби. Крім цього, до карантину ювенальні поліцейські систематично відвідували навчальні заклади та провели більше 350 лекцій і бесід щодо роз'яснення дітям відповідальності за порушення кримінального і адміністративного законодавства. Треба зазначити, що ювенальники постійно проводять заходи, спрямовані на профілактику правопорушень та бездоглядності серед неповнолітніх. Зазначимо, що це був коментар речниці Національної поліції України в Миколаївській області Інни Парфенової. І хочемо також долучити до нашої розмови начальника відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Сергія Демідова. Пане Сергію, ви нас чуєте? Доброго ранку. Доброго ранку. Так, чую, добре чую. Дякуємо, що ви з нами на зв'язку. І пані Інна щойно сказала, що досить серйозна така співпраця відбувається із ювенальною превенцією управління. Поділіться, будь ласка, яка саме робота проводиться і наскільки на сьогодні є важливим питання захисту прав дітей? Так, дійсно, це дуже важливе питання, оскільки діти – це наше майбутнє, всі це дуже чудово розуміють, тому дуже важливо проводити відповідну превентивну, профілактичну роботу саме в дитячому середовищі, оскільки потрібно здійснити максимум зусиль для того, щоб дітей виховати чуйними, гарними, добрими дітьми, які є законослухняними, які стануть добрими громадянами нашої країни. Тому у цій роботі завжди залучається максимальна кількість всіх зацікавлених відомств та організацій. Ювенальна превенція співпрацює і з службою справ дітей, і з центрами соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, а також і іншими недержавними організаціями у цьому напрямку. Відповідно, що величезна частина роботи – це саме профілактика, саме роз'яснювальна робота в дитячому середовищі. Вона буває як індивідуальна, так і загальна профілактика, тобто доведення до дітей розуміння законодавства, роз'яснення їм їх прав та обов'язків. До речі, сьогодні відзначається Всесвітній день захисту дітей. Усіх вітаю слухачів із тим святом. Щороку ми долучаємося до цього заходу і, як завжди, проводимо певні профілактичні заходи, хоча в цьому році обмеження, які передбачені введеним карантином, трішки змінили наші плани. І тому в цьому році здебільшого наша робота продовжилася
під час карантину, більше онлайн, і ми намагаємось спілкуватися з дітьми, спілкуватися з батьками за допомогою мережі інтернет. Так, пане Сергію, перебиваючи вас, хочу сказати, що ми мали можливість, як і інші користувачі мережею Facebook, переглянути цікаві ролики «Я знаю свої права». Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Там один журнал, інший журнал, там цілі фотоальбоми і відеороботи. Що це за проєкт? Так, це проведений Національною поліцією Миколаївської області конкурс. Саме цей конкурс проводився до відзначення Всесвітнього дня захисту дітей. Конкурс називається «Право на щасливе дитинство». Він проводився у травні з 5 по 25 травня. І в цьому конкурсі приймали участь усі бажаючі діти в різних вікових категоріях. Наймолодша вікова категорія – це віком до 10 років, тобто діти малювали малюнки на тему Конвенції ООН про права дитини. Також середня вікова категорія від 11 до 15, це конкурс фоторобіт, і старша вікова категорія до 18 років, це конкурс відеоробіт. Саме в цих всіх роботах повинно було за умовами конкурсу передбачено якісь сюжети стосовно Конвенції ООН про права дитини. І саме сьогодні, 1 червня, переможці цього конкурсу будуть нагороджені призами від начальника головного управління Національної поліції Миколаївській області. Цей конкурс проводиться саме відділом ювенальної превенції. Метою цього конкурсу, знову ж таки, являється превентивна профілактична робота у дитячому середовищі. Ну, скажімо так, одні скептики сказали про те, що навіщо поліція займається цим питанням. Але якщо подумати, то можливо дійти висновку, що основною метою є в першу чергу, що задана тематика у цього конкурсу. Тобто, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, потрібно і дітям, і батькам, які, звісно, що їм допомагали, все ж таки переглянути, що таке Конвенція про права дитини, трішки її почитати і зрозуміти, в чому її полягає суть. Так, а інформація є досить важливою, інформування населення, ті ж самі діти, вони вивчають, знають свої права і дорослішати, вони можуть певним чином реагувати на ту чи іншу подію, тому що вони знають, що вони, на що вони мають право, будемо казати так. Так, так. І відповідно, що це захід проведений не тільки для дітей, а також і для їх батьків. Скажіть, будь ласка, наскільки... Пане Сергію, наскільки розраховані кількість переможців? Адже робіт було досить багато і роботи яскраві були. На жаль, ми не можемо в радіоефірі їх показати, але користувачі Фейсбуком можуть переглянути. Щодо переможців, їх багато? Так, звісно, що їх буде багато. Ми будемо намагатися охопити максимальну кількість учасників, тих, які ми ідентифікували, оскільки... Не всі, на жаль, не всі роботи були підписані, але будуть переможці, які будуть нагороджені правами начальника головного управління Національної поліції Миколаївської області. Інші учасники будуть відзначені правами керівників територіальних відділів та відділень в нашій Миколаївській області, тільки дійсно дуже багато учасників, і вони проживають у різних куточках нашого регіону. Тому охопити таку величезну кількість дітей, звісно, що відділ ювенальної превенції головного управління не зможе, і ми
постараємося охопити усіх за допомогою наших територіальних відділів та відділень поліції. Дякуємо вам, пане Сергію, що ви були з нами на зв'язку, розповіли і про конкурс. І я сподіваюся, можливо, десь і повторюся, що про дітей треба дбати і знати не тільки 1 червня в День захисту дітей, а щоденно порушувати питання, аби вони мали щасливе дитинство. Дякую вам, пане Сергію. Ми продовжуємо програму «На всі 100». І з нами ще є на зв'язку Вадим Жепало, який розповість про особливості захисту дітей. Але наскільки це важливим питання, є доказ того, що, наприклад, 9 дітей з Миколаєва, які є підозрювані в порушенні закону, були звільнені від кримінальної відповідальності завдяки участі у проєктах «Відновне правосуддя». Про це в програмі «Тема дня» моїм колегам розповіла директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Миколаївській області Наталія Гнатуша. Далі цитую. З 21 підлітка, що беруть участь в пілотному проєкті, у нас 16 випадків, коли сторони примирилися і досягли згоду. Із них вже 9 неповнолітніх були звільнені від кримінальної відповідальності. І, скажімо так, кримінальні виробництва закриті, зазначила Наталія Гнатуша. А ми нагадаємо, що у 2019 році в 6 областях України, в тому числі і на Миколаївщині, реалізувався пілотний проєкт «Відновне правосуддя». Його мета – дати неповнолітньому правопорушнику шанс на перевиховання без потрапляння на лаву підсудних. З квітня 2020 року проєкт реалізується по всій Україні. І як я анонсувала, з нами на зв'язку є Вадим Жепало, регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області. Пане Вадиме, доброго ранку. Доброго ранку, пані Галина. Так, раді, що ви з нами на зв'язку. Вадиме, скажіть, будь ласка, наскільки є актуальною на сьогодні тема захисту прав дітей? А наскільки вона є такою, знаєте, важливою? Де найбільше треба захищати? В яких рамках найбільше захищати права дітей, аби вони були дійсно щасливими? Дивіться, моя думка важлива і думка інших суб'єктів державної влади, які займаються захистом прав людей. Звичайно, ми проводимо і аналіз, звичайно, розглядаємо звернення громадян. Основними напрямками діяльності уповноваженого – це є реалізація національного превентивного механізму, коли ми відвідуємо інтернатні заклади, дивимося, як там дітки живуть, яким чином надається медична допомога, освіта і таке інше. Що їхні доповіді уповноваженого, зазначаються основні напрямки, проблемні питання, які якраз турбують на сьогоднішній день і тих осіб, які повинні займатися їх захистом прав дітей. А це в першу чергу і рівень доступу до освіти, і те, що у нас на сьогоднішній день дуже величезна кількість все-таки дітей-сиріт, і те, що в умовах збройного конфлікту потрібно теж звертати увагу на захист прав дитини. У нас зараз найбільшу проблему викликало те питання, що ми перевіряли органи місцевого самоврядування і побачили, що в об'єднаних територіальних громадах не створюються служби у справах дітей. На сьогодні проблемою є взаємодія між органами опіки і піклування, які в сільських радах створюються, і службою у справах дітей, тому що обмін інформацією не проводиться. Ну от остання скарга, яка в мене була, вже майже 4 місяці ми не можемо забезпечити права дитини, відібрати їх у сім'ї через суд, тому що там здійснюється і насильство, і здійснюється обмеження їхнього права на медичну допомогу. Така проблема, коли самі органи місцевого самоврядування не займаються питанням, не виявляють цю проблематику і боїться виносити її на широкий загал, це те, на що потрібно звертати увагу. У нас продовжується на сьогоднішній день система деінституалізації, коли буде ліквідовано або реформатовано діяльність інтернатних закладів. І отут ми приймаємо участь постійно у всіх засіданнях відповідних комісій для того, щоб контролювати, і під час цієї реорганізації у нас не було випадків обмежень або порушень прав дитини. Ну, ви знаєте про Привільнянському школі-інтернату, коли піднімали депутати питання стосовно того, що неможливо цей інтернат ліквідувати. І мені здається, що в цій роботі потрібно враховувати як думку зацікавлених осіб, так і в першу чергу враховувати інтереси самих дітей. Це найбільша складність, якою стикаються якраз служби у справах дітей. Угу.
Пане Вадиме, щодо карантину, останнім часом він також додав, так би мовити, роботи, тому що про права дітей варто було говорити. Дуже багато діток було повернути з інтернатів додому. І, скажімо, не дуже хороші родини, які потребують уваги. Як це питання ви контролювали? Якщо так, то чи були порушення? Ми окремо моніторимо ситуацію як і в соціальних мережах, в засобах масової інформації, так і працюємо з прийомом громадян. Тобто до нас люди зверталися телефоном, можливо, за роз'ясненнями, але мене більше в цій роботі схвилювало те, що у нас було повернуто 1475 дітей, які були, проживали в неблагополучних сім'ях. На період карантину одним махом були повернуті із шкіл-інтернатів до сімей. І ніхто, чесно кажучи, особливо не переймався, ніхто не з'ясовував насамперед, чи можливо туди повернути дитину. Коли в мене є інформація з однієї шкіл-інтернатів, що їм довелося виїжджати на місце, і там четверо дітей знаходилися без їжі, 3 дні сиділи, чекали маму, яка, на жаль, була відсутня, і довелося цих дітей забирати, то це дуже поганий приклад для того, яким чином цей контроль здійснюється. Вже 28 дітей повернулися самі або за ініціативою служби справ дітей, за ініціативою шкіл-інтернатів. І от тут якраз період карантину потрібно було мені, вважається, врахувати те, що ті сім'ї, яких діти знаходилися в інтернатах, діти яких, вони здебільшого і житлом не забезпечені, і мають неналежні умови для проживання, і повернути їх просто так, без аналізу цієї ситуації, було, мабуть, не дуже правильним рішенням. Враховуючи навчальний процес, будемо казати відверто, не настільки серйозно вони ставилися до навчання в цей період, якщо були школярі? Дуже багато дітей не мають технічної можливості, не мали технічної можливості для проходження навчання. Багато хто проводили там, вебінари проводилися, деякі вчителі намагалися проводити уроки з засобами там Zoom, там різних програм. Але ж не всі діти мали такі гаджети, які могли мати туди доступ. Я вже з цим питанням проаналізували, ми його подивилися і з'ясували, що досить багато дітей взагалі у цей період карантину не навчалися, пані Галино. І зараз вже є роз'яснення Міністерства освіти і науки про те, що продовжити навчання з ними, звернути особливу увагу з 1 вересня. Зараз у нас виклик стоїть оздоровлення дітей влітку, тому що ніхто не знає, коли закінчиться основна, вже наступні фази цього карантину, які бази зможуть прийняти дітей з інтернатів, щоб могли оздоровитися. І поки що ми цю ситуацію тримаємо на контролі, але подивимося, яким чином воно буде. Ви знаєте, мене під час, я готувався трошки до нашого сьогоднішнього інтерв'ю, побачив, що одна із великих громадських організацій провела опитування дітей. І з'ясували, що вони робитимуть в ситуації, якщо будуть неправомірні дії відносно них. І ви знаєте, лише 48% сказали, що вони б звернулися до батьків або до державних установ. А 52% дітей вирішили самі вирішувати свої проблеми. Мені здається, що не дивлячись на всю статистичні відомості, будь-яку інформацію, там, що ми там робимо чи не робимо, але це жахливий показник. Діти повинні не боятися дорослих, не боятися нас. Можливо, вони не довіряють. От про це я хочу сказати, говорити про те. І недовіра, і те, що вони розуміють, що не отримують допомоги, і те, що вони не розуміють того, що це, що це єдиний правильний вихід звернутися до дорослих, а не саме вирішувати проблему. Оце ми повинні продовжувати цю роботу. І говорити дітям про те, що якщо ви звернулися, ви будете захищеними на усі 100% і державою, і установами, і відповідними організаціями. Ми за минулий рік провели більше 10 візитів до інтернатних установ, побачили, що у нас в області ситуація, скажімо, більш контрольована. Там директори інтернатів, педагогічні, виховний склад, вони більше переймаються. Грубих порушень таких не було? Найбільш грубих порушень, таких катувань, знущання, такого не було. Але ми ж бачимо в інших областях, ви бачите, як у приватних дитячих будинках, коли дітей примушували працювати, фактично їх змушували виконувати важку фізичну роботу. Контроль повинен бути постійним, як і з боку. І не періодичний, так.
Національної поліції. І найбільше, мені здається, все ж таки діалог. Діалог з громадою, діалог з людьми, щоб люди знали, що у випадку виявлення будь-якої негативної ситуації вони завжди можуть зателефонувати, написати, проінформувати будь-яким чином і все ж таки знайти підтримку, знайти розуміння. І проблема буде дитини вирішена на її користь, тільки для того, щоб були враховані її інтереси, а не тільки там державні чи якихось нормативних актів. Так, як я казала панові Сергію Демідову, що треба пам'ятати про дітей не тільки 1 червня, так? От сьогодні захищаємо, сьогодні водимо до зоопарку, сьогодні купляємо морозиво, а вже якось завтра десь нібито загубилися ті діти, так? Ви знаєте, пані Галино, я вважаю в даному випадку, що це не зовсім свято, як для мене. Це просто ще один маркер того, що ми повинні звернути на цю ситуацію увагу. Зараз буде проведено дуже багато круглих столів, засідань, обговорень, проблематики цих питань. Можливо, будуть вироблені якісь спільні заходи. І я вважаю, що це не в тому розумінні свято, давайте будемо там чомусь радіти. Давайте подивимося на ту реальну ситуацію, яка склалася як в державі, так і в Миколаївській області, коли приходить ціла група жінок і не можуть отримати кошти для лікування своїх дітей, хворих на сахарний діабет. І ми змушені втручатися в цю ситуацію, тому що не своєчасно виділили кошти, тому що не своєчасно розібралися. Тому треба пам'ятати про цю проблему кожного дня і знати, що у нас продовжується домашнє насильство відносно дітей, навіть ті сім'ї, де в нас загальне насильство, все одно страждають в кінцевому випадку діти, правильно? І в результаті постраждаємо ж ми самі, і треба це розуміти. Поки що статистика не дуже втішна, як на мій погляд. Так. Дякуємо вам, Вадиме, що були з нами на зв'язку, поділилися цікавою і корисною інформацією. Сподіваємося, що про проблеми дітей ми будемо говорити якомога менше, тому що вони будуть як такими відсутні. Дякуємо вам, Вадиме. Ми продовжуємо програму «На всі 100». І далі говоримо про те, що сьогодні, 1 червня, в Миколаєві і в області запрацювали деякі дитячі садочки, деякі тому що не всі пройшли, так би мовити, перший етап підготовки. Це відповідна і дезінфекція повинна бути, і термометри повинні бути. Такі, знаєте, питання, будемо казати, буденні. А щодо роботи тих садочків, які будуть працювати, то, звичайно, так як вже це говорилося в попередніх програмах, батьки будуть приводити діток тільки до воріт, далі вимірюється температура, кожних 2 години провітрюється і дезінфікується приміщення. Діток планується якомога менше мати в закладі, тому щоб вони поміщалися 2 за столик, так як прогнозували. Деякі заклади сьогодні відкриються, і водити діток в садок чи ні, це право кожної родини, матері і батька, наскільки це є необхідністю. Але варто, ви знаєте, дотримуватися деяких порад, і, зокрема, начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарних норм Головного управління Держпромспоживслужби Миколаївської області Лариса Бурденко вивела свої поради. Я пропоную послухати, що вона сказала. Дуже багато є у людей в інтернеті неправдивої інформації, яке людям говорять, що цього всього немає. Знаєте, в нас же ж так, українські зі своїм менталітетом. Тому головне сьогодні завдання нам допомогти один одному – це проводити роз'яснювальну роботу. Шановні, от будуть хворіти наші діти, чи будемо ми здорові чи хворі? Набагато залежить від нас. І сьогодні нічого іншого ніхто не придумав, як розмежувати дистанцію, мити руки, і про це вже говорять, проводити дезінфекцію, свіже повітря. Тому ті батьки, я теж багато проводила бесід з батьками, і ті батьки, які мають змогу, вони кажуть, ні, ми поки що не підемо. По-перше, діти були розмежовані, можливо, хтось іще хворів тими шкільними. Зараз вони зайдуть в дитячий садочок, буде перехресне інфікування, можливо, іншими. Ну, це є така проблема. І тому, якщо сьогодні все ж таки є змога не вести в дитячий садочок, то це доцільно, щоб дітки туди не йшли. Якщо ж батьки вважають, що йому треба в дитячий садочок, дитина розвивається, він сам не може їм допомогти, ну, які там інші причини, то сьогодні держава вирішила, можна, але давайте створимо всі умови. Тому я розпочала спочатку, знову ж таки, проаналізувати і створити умови, потім відкрити садочок і чітко з дотриманням цих умов.
а вже працювали. Але треба роз'ясняти. Я думаю, що наші педагоги, наші вихователі вже провели таку роботу. Я говорила з батьками, вони всі з розумінням відносяться, і багато хто згоден на першому етапі не йти в дитячий. Це дасть змогу все ж таки якісь дитячі садочки відкрити. Але до цього треба, дивіться, вирішити, як ми будемо проводити температурний скринінг. Чи є нам достатньо людей? Це треба вести журнали. По-друге, якщо, не дай Бог, у дитини температура, її треба ізолювати. Це потрібно визначити, яким чином, в якому приміщенні. Це є певна підготовча процедура до роботи, ну, в таких дуже більш жорстких умовах щодо недопущення розповсюдження. Молодці наші освітяни, які спочатку не просто так бездумно ми відкрилися і дивимося, а вони продумують, вони вираховують і вони, ну, хочуть не нанести. Зазначимо, що це був коментар Лариси Бурденко, начальниці управління державного нагляду за дотриманням санітарних норм. І на продовження цієї теми, за інформацією управління освіти міськради, заклади освіти міста Миколаєва отримали безконтактні термометри, прилади для вимірювання температури, придбані коштом міського бюджету, придбано 186 електронних термометрів, 148 отримали заклади дошкільної освіти, 2 спеціалізований навчально-виховний комплекс для дітей з вадами зору, 34 закладів загальної середньої освіти, де працюватимуть саме ці пункти тестування. Завершуючи нашу програму «Радіо День», ми ще раз хочемо нагадати, що сьогодні Всесвітній день батьків. Батькам бажаємо здоров'я, наснаги, терпіння. Сьогодні Всесвітній день захисту дітей. Діткам обов'язково здоров'я, щоб щасливим було їхнє дитинство. І на продовження нашої теми, нехай сьогоднішній день буде найпрекраснішим, найщасливішим днем вашого життя. Я, ведуча Галина Самойленко, та оператор Віктор Кінаш, щиро вам цього бажаємо. До наступної зустрічі в ефірі. 100% енергії ранку.